цьому невеликому класі розкривають свої мистецькі здібності діти ромської національності. Не дивлячись на юний вік і не надто великий досвід, вони вже вміють гарно малювати, стверджують викладачі. В дальнішому я хотів би, щоб вони могли рости і мали спеціальність, щоб прожили з нього. Вільні уроки я даю. Ну, у нас є спеціальні уроки рисунок, живопис і композиція. У нас є, як у художній школі. Їхній викладач каже, головне для нього – це, щоб діти розкрили свої здібності. А він їм обов'язково в цьому допомагає. В майбутньому в них бачить талановитих людей. Самим дітям також малювання дуже до вподоби. Я дуже люблю малювати, мені тут дуже цікаво. Зараз я малюю гарне життя, спокійне життя у Будапешті, красивий пейзаж. Назва цієї картини – циганин залишив свою гітару. В майбутньому я хочу стати відомим художником, мені дуже подобається цим займатись. Юні художники стверджують, на папері мають можливість продемонструвати свою багату уяву. Нам подобається сюди приходити, ми любимо малювати, у нас гарні викладачі. Нам подобається тут, бо ми тут вчимося, відвідую заняття вже впродовж року. Нас тут підтримують. Мені дуже приємно тут займатись. Хист до малювання в них не зникатиме найближчим часом, впевнені юні художники. В майбутньому планують взяти участь у декількох виставках, зокрема і за межами Закарпаття.